І така ось катушка. Це вона зараз, я так розумію, не в робочому стані. Трошки треба її тут щось покрутити, перевернути. Хто такими ловив? Є у нас такі підписники, хто прям ловив на такі древні апарати. Не просто там пробував десь, а рибу ловив. Треба буде спробувати. Ну тут також на корпусі дублюються всі ці речі. Ну, вага в неї важка, треба буде взяти і зважити. Ну, це я зараз це познімаю. Ну, ход у неї, звісно, м'ягчайший.